капелюх із сонячними батареями. Так, вам не почулось. Якщо роботи допомагають людям, це, звичайно, дуже круто. Сьогодні у випуску поговоримо про роботолікарі. Вже реальність? Капелюх від EcoFlow. Що може заряджати? Розкладачка від Huawei Nova Flip. Розумний годинник з камерою для сканування QR-кодів. Човни, які можуть пірнати під воду. Для чого? Готові це побачити? Перед цим не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на наш канал, а також не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. А ви на каналі GSM Форсаж, мене звати Оленка, ми починаємо. Технології йдуть поруч з розвитком медицини. Є дві новини. Перша з них найцікавіша. Інженери створили робота-стоматолога, яким керує ЩІ. Він може підпиляти зуби для встановлення коронок. Без допомоги людини, щоправда, така машина поки не обходиться. До початку процедури лікар проводить сканування ротової порожнини, що дозволяє визначити всі осередки карієсу з точністю до 90%. Після цього лікар обговорює процедуру з пацієнтом і робот береться до справи. За словами представників Perceptive, машина працює швидко, безболісно та точно. Поки що компанія не отримала схвалення на клінічне використання апарату. І Perceptive навіть не ставить термінів. Проте дослідники сподіваються, що такі роботостоматологи зможуть полегшити роботу лікарів та скоротити час перебування пацієнта в кабінеті стоматолога. А в шанхайській лікарні лікар провів операцію з висічення раку легені за допомогою роботизованої системи. При цьому пацієнт знаходився на відстані 5000 кілометрів від лікаря в місті Кашгар, Сіньцзянь, Уйгурського автономного району. Команда лікаря Ло Цинцюаня ретельно підготувалась до операції. У березні минулого року вони провели першу в Китаї дистанційну операцію на тварині, перебуваючи в межах Шанхаю. І лише через рік повторили те саме, але на людині. А допоміг їм у цьому робот-хірург із підтримкою 5G-зв'язку. На таку безперечно складну операцію лікарям знадобилося лише година. Вже після Ло Цинцюань висловив сподівання на те, що роботизовані системи набудуть більшого поширення і зможуть допомогти тисячам людей, які живуть у віддалених куточках країни. Якщо роботи допомагають людям, це, звичайно, дуже круто. Але чи зможуть вони замінити лікарів? Ви як гадаєте? Пишіть в коментарях. Які часи? Такі розробки. Всім відома компанія EcoFlow розробила... Готові? Увага! Капелюх із сонячними батареями. Так, вам не почулось. Капелюх із сонячними батареями коштує $129 і може заряджати смартфон за 3-4 години. PowerHem має захист IP65, що означає, що його функціональні системи захищені від пилу і можуть витримувати струмені води з будь-якого напрямку. Хоча довговічність портів USB під прямим впливом води ще невідома. Капелюх важить 370 грамів, захищений і доступний в двох розмірах. Оце я розумію, справжня мода, а функціональність яка те, що треба. Беру два. Ще з цікавого, Huawei презентували нову розкладачку Nova Flip. Смартфон отримав найбільший внутрішній екран в своєму класі – 6,94 дюйми. Щодо зовнішнього екрану, то він має 2,14 дюймів. OLED-дисплей із частотою 60 Гц, 480 на 480 пікселів. Працює на чіпі Kirin 8000, доступний в трьох модифікаціях – 256, 512 та 1024 ГБ. Камери мають цікаві характеристики. Ширик на 50 МП із діафрагмою f1.9, ультраширик на 8 МП, з діафрагмою 2.2 та фронталка на 32 мегапікселі з діафрагмою f2.2. Підтримує запис 4К. Працює смартфон на акумуляторі 4400 мАч та має підтримку швидкого заряджання 66 Вт. Що найцікавіше, шарнір Nova Flip отримав сертифікацію на 1,2 мільйони складання. Габарити та вага відрізняються залежно від матеріалу задньої кришки – шкіра чи скло. У першому випадку товщина смартфона складає 6,88 мм, 15,08 мм у складеному вигляді та вага 195 грамів, а в останньому 6,9 мм, 15,12 мм в складеному вигляді з вагою 199 грамів. Виходячи з цього, розкладачці цій все ж таки можна довіряти, але от чи буде вона мати попит? У Китаї за Nova Flip просять 5300 юанів, це трохи більше 30 тисяч гривень. Як на мене, це завелика ціна, враховуючи ще й те, на якому чіпі він буде працювати. Та і в принципі, я вважаю, що розкладачки не настільки популярні. А ви як гадаєте? Пишіть в коментарях.
Не менш цікава новинка з'явилася від бренду Black Shark, суббренду Xiaomi. Новий годинник компанії Watch X H100. Це не перший годинник компанії, але, можливо, найцікавіший. Watch X H100 оснащені величезним для свого класу дисплеєм на 1,9 дюйма, що відразу впадає у вічі. Для порівняння, Samsung Galaxy Watch Ultra діагональ становить 1,5 дюйми, як і у Huawei Watch 4 Pro, а у Apple Watch Ultra 1,93 дюйми. Black Shark може похвалитись акумулятором на 900 мАч, що, за заявою виробника, забезпечить 72 години активної роботи. І найцікавіше, на місці заводної головки розташована камера на 2 мегапікселі для сканування QR-кодів. Для Китаю, де вся система оплати побудована на QR-кодах, це є актуальним. Не потрібно буде лізти в кишеню за смартфоном. Датчики вимірювання пульсу, кисню, кроків та калорій також на місці, як і модуль LTE. Характеристики разом із непоганим візуалом змушують годинник виглядати дорого. У Китаї вони вже продаються за 699 юанів, це приблизно 4 тисячі гривень. Для Європи, мабуть, та камера буде нефункціональна. Але цікаво, погодьтесь. Літо, як же хочеться в відпустку, на море. А почувши цю новину, вам на море захочеться ще більше. У Каліфорнії спроектували човни, які можуть стрибати, наче дельфіни. Є маленькі човни на двох людей, які розганяються до 104 км на годину. І на чотирьох осіб, які розганяються до 72 км на годину. Виглядають як звичайні моторні човни, але при цьому можуть пірнати і потім високо вистрибнути з води. Основна ціль таких човнів розважальна. Завдяки швидкості та можливості пірнати вони викликають захоплення у екстремалів. Ціна у таких човнів також екстремальна – від 180 тисяч доларів. Але якщо є кошти, то чому б і ні? Можна лише уявити собі ці відчуття. Цікаво навіть дивитися на відео про це. Ставте лайк цьому відео і обов'язково не забувайте писати коментарі. Дуже цікаво почути вашу думку стосовно цього випуску. Ну а я з вами прощаюсь до наступного тижня. Па-па!